Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначається щорічно 9 листопада. Саме ці люди сприяють гармонійному розвитку особистості, прищеплюють любов до творчості підростаючого покоління, збагачують духовний світ жителів Сміли, роблять наше життя яскравішим. Тяжке випробування воєнним часом культурну спільноту Сміли не роз'єднало, а навпаки, згуртувало, додало незламності, нашій вірі в нашу перемогу. Шановні працівники культурної галузі, дорогі майстрині, сьогодні у вас свято, професійне свято. Тоді, коли навіть природа своїм пензликом розмальовує чарівні кольори, вшановують талановитих, творчих, непосидючих, небайдужих, людей неординарних, всіх вас. Від міського голови, від цієї команди я хочу привітати вас з цим святом. Перш за все, побажати всім перемоги. Хочу, щоб ви посміхалися, щоб ви далі творили. Я дякую вам за вашу віддану працю, за ваш талант, за те, що ви робите. За кожним з вас, за кожним колективом стоїть кропітка робота. На жаль, у нас страшні часи, йде війна, і ви утримали культурний фронт. День і вночі ви це робите. Ви підтримуєте наших воїнів, ви підтримуєте наших дітей, адже ментальне здоров'я дуже важливе. Ви віддаєте їм частинку душі і серця. Я хочу за це вам низько вклонитися і побажати вам всього-всього найкращого. Наше місто багате на талановитих людей, чудові хореографічні і вокальні колективи, віртуозних музикантів, витончених художників та значних майстрів народного мистецтва. Дорогі мої, моя родина, дуже приємно всіх бачити сьогодні в цьому залі. Дуже приємно, що нас так багато, що ми усі працівники культури, аматори народного мистецтва, наші майстрині дійсно об'єдналися в велику дружню родину, яка працює зараз на одне, теж як і вся наша країна, на перемогу. Звичайно, дуже важкий час. Ми сьогодні відзначаємо наш день, День працівника культури. І ми не перестаємо дякувати нашим хлопцям і дівчатам, нашим воїнам, які дають нам можливість, які захищають нас і дають можливість зібратися сьогодні і подякувати всім вам, підвести підсумки нашої роботи. Адже дійсно ми побачили сьогодні з екрану, як багато все-таки ми робимо. Наче кожен свій дуже багато, дуже багато і не багато. А коли подивилися, а дійсно все-таки багато. Навіть і забуваєш, що все це зроблено нами. Дуже дякую, що ви всі залишилися, що ви тут, що ви не виїхали, що ви працюєте у своїх місцях. Кожному з вас, кожному підрозділу. Культура – це відрада. Вона допомагає відволіктись у найтяжчі миті життя, пережити їх або виплеснути емоції на папір, на сцені, або просто радіти миті під музику в найзатишнішому куточку власної домівки, на самоті, або з друзями, рідними, близькими. У Смілі ж діє розгалуджена мережа закладів культури. Вони розташовуються в різних куточках нашого міста, тож згуртовують мешканців мікрорайонів. Також у непростий час нашого воєнного сьогодення працівники закладів культури не лише мріють про повернення свого творчого життя, а й проводять до ладу свої заклади культури. Власними силами роблять ремонти, облаштовують затишок і створюють більш комфортні умови для своїх учнів. Цьому допомагає і міська влада. Всі культпрацівники об'єдналися з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у потужний культурний фронт. Вони активно і нині продовжують волонтерити, підтримувати людей, що прибули в наше місто, тікаючи із зони бойових дій. Своєю творчістю дарують хвилини радості військовим. Майстри народного мистецтва взяли ще міцніше в руки свою зброю – творчість. Вони не лише виготовляють автентичні роботи традиційного українського мистецтва, а й створюють обереги для захисників. У день свого професійного свята когорта культпрацівників трохи відпочила душею, адже концертну програму для них приготували не менш творчі колеги із будинку дитячої та юнацької творчості.